а народжує дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо дітей дуже низької якості. Вітання на четвертому триває програма «Опері». Продовжую для вас працювати я, Марина Рева, і у цій етерній годині поговоримо про стан української економіки. Нагадаю вам, шановні глядачі, що ви маєте можливість долучитися до нашого етеру, відповідаючи на запитання дня. Воно сьогодні звучить так. Що вас хвилює більше? Якщо становище з COVID-19, тоді телефонуйте за номером телефону 0800 500 411. Якщо ж загострення на Донбасі все-таки для вас у пріоритеті, тоді дзвоніть 0800 500 422. Будьте активними, підсумки мої колеги підіб'ють уже у програмі «Чільне» о 19-й. Тим часом розпочинаємо з такої теми. Проекти державного бюджету на 2021 рік подадуть до Верховної Ради вчасно, до 15 вересня. У цьому під час поїздки на Херсонщину запевнив прем'єр Денис Шмигаль. Він зазначив, наразі документа доопрацьовують та розкрив деякі головні показники. Це 4,7% зростання ВВП, це макропрогноз до 6%, це такий плановий дефіцит бюджету в умовах кризи, це доволі нормальна цифра, навіть європейські країни зараз закладають, і це цифра, яка погоджена з нашими міжнародними партнерами. Курс валют буде коливатися і передбачається десь до 29 гривень, якщо брати співвідношення гривня долар США. Основні параметри бюджету сьогодні вже доопрацьовується Міністерство фінансів. Я зазначу, раніше у Міністерстві фінансів заявили, проект бюджету на 2021 рік буде соціально орієнтованим. Зокрема, у кошторисі передбачають збільшення видатків на 47 мільярдів гривень у зв'язку із зростанням мінімальної зарплатні. Тим часом під очільниками Міністерств фінансів та економіки захиталися крісла. Майбутнє Сергія Марченка та Ігора Петрашка на посадах визначать після 15 вересня, коли урядовці представлять проекти бюджету. Про це заявив народний депутат від «Слуги народу» Олександр Качура. За його словами, до роботи міністра економіки є багато претензій, зокрема, це відсутність бачення виходу з кризи та розвитку країни. Про можливу відставку очільника Мінфіну заговорили після звіту Сергія Марченка у фінансовому комітеті у середу. Голова комітету Данило Гетманцев заявив про політичну відповідальність урядовця за корупцію на митниці. Через це бюджет щомісяця недоотримує 5-10 мільярдів гривень. І припустив, Марченка можуть звільнити. З нами на зв'язку голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Пане Ігоре, я рада вітати. Добрий день. Хочу поговорити з вами про державний бюджет на 2021 рік, аби зрозуміти, власне, яким буде головний кошторис, за яким будемо жити у році наступному. Які ваші насамперед сподівання, що все-таки вчасно буде подано, ретельно доопрацьовано і проголосовано не під ранок? Ми вже таку традицію зламали минулоріч, чи вдасться і цього року так само? Ну, насправді, я думаю, що дійсно, що стосується, власне, календарного плану, тут все буде витримано нормально. Це було ще закладено за уряду Гройсмана. В принципі, ну, що стосується, власне, прийняття бюджету, нормально. І, ну, мається на увазі, не під ялинку. Тому, я думаю, що саме цей момент буде збережено. Але питання навіть не коли він буде прийнятий, а які саме цифри будуть закладені. От навіть якщо послухати, власне, пана Дениса Шмигаля, то у нього навіть макропрогноз покращився від того, що вони прийняли, тому що вони приймали 4,6%, а він назвав 4,7% ВВП росту в наступному році. Так.
Тобто таке враження, що наші урядовці дійсно дуже оптимістичні. І знаєте, доволі цікаво слухати, коли власне на початку бюджетного процесу ми маємо питання про можливі відставки економічного фінансового блоку. Ну це абсолютно нікуди не йде, тому що це повністю зупинить взагалі будь-яку роботу, що стосується документу. І давайте, пане Ігорю, предметніше трохи і детальніше. Ну я дуже просто хочу запитати, тому собі дозволю. А от 4,7% зростання ВВП, то ми рухаємось все таки ще за амбіціями і планами пана Гончарука, ще попереднього прем'єра, про зростання на 40%. Чи то вже не та стратегія? Я вам скажу так, чисто з юридичної точки зору, поки не прийнята програма уряду чинного складу, то продовжує діяти програма уряду минулого складу. І навіть ви її можете знайти на сайті Кабінету міністрів України. Яка, принаймні, звичайно, була проголосована, так? Яка була проголосована, звичайно. Тобто це якраз остання програма, яка була підтримана українським парламентом. Але, звичайно, я не думаю, що тут питання, власне, пана Гончарука. Тут теж таки будуть намагатись вимальовувати ті ж самі плюс 500 тисяч робочих місць за 3 роки, як це подали в макроекономічних прогнозах і так далі. Але що стосується, власне, росту економіки, ну питання, а від чого ріст 4,7% ВВП? Від чого? Ну, якщо давайте поміркуємо, від чого. Можливо, це наше виробництво запрацює, промисловість. Ну, тобто, коли в умовах, коли світова економічна криза, так, чи можемо ми говорити про те, що наша економіка встає з колін? Ми за рік, хочу нагадати, впали на 11,4%. Той же ВВП за результатами першого півріччя. Це останні дані відповідно Держстату. Це означає, що вставати ми будемо 2 рази повільніше, 2,5 рази. І тут немає чого радіти і говорити, що бюджет буде соціально орієнтованим. Ну вибачте, тоді ми будемо мати не дефіцит не там 290 з гаком мільярдів гривень, а буде роздуватися. Ну, тобто малюватися там і 350 і вище, тому що ну неможливо повністю покрити всі ці бажання, що вже намальовані. Я розумію, що зараз уряду класно звітувати, що в наступному році вже буде рівень мінімальної заробітної плати в середньому 6250 гривень. Але вибачте, а звідки це все брати? Звідки? Це хто має платити? Я розумію, добре, там бюджетники, добре, там школи, там лікарні, відповідно, вчителі, лікарі і так далі. Але ж це ж не витримає бізнес, якщо не буде дійсно росту економіки. І зараз ми бачимо ситуацію, коли не повертається там автоматичне ПДВ, коли вже сьогодні фактично податково утримує з невідомих причин, і вже на це звернули увагу аналітики. Ми бачимо, що наперед авансом збираються податки вже в цьому бюджетному році. То що говорити про рік наступний? Я не настільки оптиміст. І тому такі величезні проекти, як робляться те ж саме велике будівництво, я думаю, що доволі швидко ми просто будемо говорити про великі борги. Просто великі борги. Ви хочете сказати, що ми знову будемо стукати в двері міжнародним кредиторам і просити коштів, аби погасити попередні? Ну, насправді, в принципі, якщо б ми не навантажували додатково бюджет, що стосується видатків, то в наступному році вже б мало йти послаблення. Послаблення приблизно на там 27%, що стосується виплати зовнішнього і внутрішнього боргів і обслуговування. Але водночас ми бачимо, що на сьогодні йдуть перемовини про подальше запозичення, про подальші випуски облігацій внутрішньої позички. Тому ми просто, я ж кажу, ми заганяємо зараз себе борги. Економіка на сьогодні сама на себе не заробляє, і, на жаль, у нас просто йде соціальний популізм без підкріплення якимись економічними факторами. І тут насправді, якщо і буде дійсно відставка економічного блоку уряду, я не думаю, що щось зміниться, тому що на сьогодні не вони генерують власне ідеологію роботи чинного кабінету міністрів. Ми зараз ще поговоримо з вами про цю можливу відставку, але все-таки, яким є ваш рецепт, пане Ігорю, ну, за рахунок чого можна сьогодні відновлювати, бодай на трохи, українську економіку, так? І прогнозувати якийсь ріст ВВП? За рахунок яких, ну, якихось стратегічних
планів розвитку якихось сфер конкретних. Ви який рецепт можете порекомендувати? Ну, тут насправді все дуже просто. Просто витримувати треба і системно працювати з точки зору оптимізації фіскального навантаження, розширення зовнішніх ринків. Ми бачимо, що почалися певні рухи в сторону того ж Китаю. Ну, тобто давати можливість за рахунок роботи наших зовнішніх установ дипломатичних там допомагати бізнесу виходити на нові ринки, відповідно займатися дійсно розвитком стратегічних галузей того ж авіабудування, те ж саме IT, тобто розвиток, можемо говорити про індустріальні парки. Ну, тобто тут цілий комплекс насправді питань, але це треба все робити, а не зациклюватись виключно на питаннях соціалки та от дивіться, зробили класну дорогу, от, тобто ми молодці. Тут треба серйозний підхід. Якщо говорити про курс, прогнозує пан Шмигаль до 29 гривень, ну так точнішої цифри не називає, але кажуть аналітики-економісти, що зараз, в принципі, курс стабільний і претензії не може по факту бути. Ну, насправді курс стабільний зараз, ну там з рахунку, ну звичайно, називають, що до кінця року він там буде 29, хоча я не настільки оптиміст, я все ж таки притримуюсь своїх старих прогнозів, що може бути і 31-32, тобто все залежить від спекулятивного фактору. Тут ще й питання в тому, наскільки буде падати в подальшому експорт. Тому що якраз курс утримується завдяки тому, що експорту на сьогодні падає набагато, імпорт падає набагато швидше, та імпорт падає швидше, ніж експорт. Тобто виходить, за останніми даними, у нас падіння імпорту в півтора рази швидше, ніж експорту. І за рахунок цього ми вперше за який період утримуємо позитивне зовнішньоекономічне сальдо. І таким чином понад мільярд доларів ми навіть заробляємо на цьому. Але це може тривати недовго. Тут це залежить, власне, від цін на енергоресурси, а також сприятливих умов на наші експортні позиції. Ту ж саму металургію і аграрну продукцію. Пане Юрію, ну якщо поговоримо, давайте з вами про кадрові зміни. Чи бачите ви якийсь певний підтекст у можливих ротаціях, так, у блоці економічному? Все-таки, на кому відповідальність? За корупцію на митниці, так, через що недоотримує держбюджет, каже Гетьманцев, 5-10 мільярдів гривень? Ну, це можуть зробити під вибори, цю зміну? Це просто намагання перекласти стрілки на ситуацію в державі. І проблема дійсно в тому, що особисто і міністр брав на себе, ну якби, контроль, що ситуація на тій же митниці просто буде стабілізована. Цього не треба було робити. А тепер фактично це використають проти нього і з намаганням позбавити посади. Але дійсно зі скрутками тими ж самими треба продовжувати відповідну боротьбу. Треба і далі, ну, фактично ми бачимо ситуацію, коли на сьогодні на тій самій митниці просто повертаються корупційні елементи, і на це звертають увагу журналісти. Однак, ну, ми ж розуміємо, що від відставки двох міністрів фінансів і економіки цього нічого не зміниться, і середня ланка корупційна, яка почала відновлюватись, вона буде і далі працювати. Ну, враховуючи кадрову проблему у новій владі, які можуть бути прогнози, та хто може зайняти ці крісла, і власне що треба зробити і Марченку, і Петрашку для того, аби в кріслах втриматися? Наскільки буде стояти на їх захисті, на вашу думку, пан Шмигаль, як власне безпосередній їх керівник, як очільник кабінету міністрів? Та пан Шмигаль не буде їх захищати абсолютно, тому що ми розуміємо, що пан Шмигаль – це прем'єр-міністр без свого уряду. З точки зору того, що коли формувалося, він не зміг нікого навіть… Його фактично просто запропонували на це місце, і він, окрім пана Немчінова, нікого і не привів. І таким чином, я не думаю, що він буде ставати на захист. І буде, ну, буде навпаки максимально, якщо відставка відбудеться, буде просто згладжувати ситуацію і будуть вхідити відповідно перші заступники міністрів і призначені як ВО. Але що стосується власне призначення нових міністрів, я думаю, це питання у разі відставок може затягнутися до проведення місцевих виборів для того, щоб, ну, фактично політичну відповідальність забрали за собою відставники, а
вже нових міністрів призначати по новій політичній обкладці. Пане Юрію, дякую вам, що доєдналися. Ваші коментарі зафіксували. Голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чоленко був з нами скайп-зв'язком. Тим часом я хочу представити гостя нашої студії. У цій терній годині Павло Кухта, керівник з політичних питань Київської школи економіки і колишній виконувач обов'язка міністра розвитку економіки України 20-го року. Рада вітати, пане Павло. Доброго дня. Ми тут говоримо, власне, про проект бюджету на 21-й рік. Головний кошторис країни – то документ